20-річний Владислав Менделенко обережно спускає свій вітрильник на воду, ловить вітер і вирушає акваторію Дніпра. Сьогодні в нього звичайне тренування. А кілька днів тому спортсмен повернувся з Кубку України, де став срібним призером в класі «Вітрильна дошка». Были хорошие погодные условия, чтобы потренироваться перед осенним чемпионатом Украины, на который приедут все самые-самые сильные. Секрет у всех всегда один. Чем больше тренируешься, тем выше результат. Все очень легко и просто. Надо ходить на воду, тренироваться и думать головой. Спортсмен займається вітрильним спортом вже 11 років. Розповідає, результат залежить від багатьох факторів. Главное все. Техника, умение думать. То есть видеть ветровую обстановку, откуда дует ветер, где самый сильный ветер, понимать, как держать парус, как стоять на доске, как настраивать оборудование под погодные условия. То есть очень-очень много нюансов. Рідний брат Владислава, 15-річний Олександр, посів в класі яхт «Вітрильна дошка» третє місце. Хлопець робить у вітрильному спорті лише перші кроки, тому дуже задоволений своєю бронзою. Я зайняв третє місце в класі «Парусна доска» RSX. Це мужський клас, який виступає в Токіо на 2021 году. Вот. Гонки були сложні, була хвилина, вітер сильний був. Ну, я справився, вроді би. Гарним прикладом для молодих спортсменів на цих змаганнях стала легенда радянського і українського вітрильного спорту, заслужений тренер України Валерій Гусенко. У свої 74 роки він посів друге місце у класі яхт «Фін». Чоловік поступився лише своєму молодшому синові Андрію. Яхтсмен каже, після перегонів навіть помолодшав на 10 років. Я, например, от этих соревнований получил массу удовольствия. Я ж как помолодел даже от того, что я принимал участие, и мне это выходишь в море, дышишь этим свежим воздухом, брызги соленой воды. Это просто супер. На всеукраїнських стартах у Маріуполі здобули медалі ще три дніпровські спортсмени. Срібні нагороди завоювали у своїх класах яхт Тетяна Лепша, Денис Осляк та Софія Науменко. Зараз яхтсмени готуються до головного старту 2020 року чемпіонату України. Він відбудеться з 14 по 19 вересня також у Маріуполі. В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».